Поліомеліт – це гостре інфекційне захворювання, яке передається фекально-оральним шляхом через забруднені руки, через заражену їжу, воду та фекалії. В основному вражаються люди невакциновані. Це можуть бути як і діти, так і доросле населення. Найбільш захворіти поліомелітом можуть дітки від 0 до 5 років. Це найбільш така група високого ризику. Інкубаційний період даного захворювання тривається від 4 до 35 днів. Може протікати у вигляді різних форм. Найбільш поширеніша форма – це форма без жодних симптомів. Проявляється у 75% населення без будь-яких проявів хвороби і може протікати непомітно. Наступна форма – це грипоподібні симптоми. Вони проявляються тим, що дуже схожі з гострим респіраторним захворюванням. Це може бути лихоманка, біль в горлі, біль в грудях, загальна слабкість. І тому виникає, вона залишається непомітною через дуже схожість з гострим респіраторним захворюванням. Наступна форма, найбільш небезпечніша форма – це з руховими розладами. Проявляється тим, що відбувається сильний м'язовий біль, вражається в основному м'язи рук, голови, ніг, плечі, груди, живіт. Але найнебезпечнішим – це є ураження м'язів дихальної системи, що може призвести навіть до смерті. На жаль, дане захворювання після перенесеного захворювання, функція органів і систем в основному не встановлюється. Лікування проти даного захворювання, на жаль, в Україні не існує такого противовірусного поліомелітного лікування. Найбільш захистити себе від цього захворювання – це вакцинування. Вакцинування за нашим календарем щеплень, профілактичних щеплень в Україні можна отримати 6 доз від поліомеліту, починаючи із двохмісячного віку. Тобто в 2, в 4, в 6 місяців, у 18 місяців, у 6 років і в 14 років. Перші дві вакцини у 2 і в 4 місяці можна отримати інактивованою поліомелітною вакциною, так звана ІПВ в уколах. Вакцинація в основному переноситься даними вакцинами добре. Протипоказів в основному немає до цієї вакцини. Це лише тільки можливі респіраторні прояви захворювання, гостре респіраторне підвищення температури, лихоманка. Тому під час таких станів ми не вакцинуємо діток. Якщо є протипокази більше, ніж на 2 неділі, тому звертаються до своїх сімейних лікарів або педіатрів для того, щоб відправили на комісію для точного протипоказу від даної вакцинації. Хочу наголосити на тому, що найбільш уражені дітки від 0 до 5 років. Тому бажано, якщо ви бачите, що у діток не вистачає від поліомеліту вакцинації, зв'яжіться, будь ласка, з своїми лікарями для того, щоб надолужити ці щеплення. Поліомеліт в нашій поліклініці є в доступному обсязі, тому запрошуємо на вакцинацію. Ну і бажаємо вам здоров'я, бережіть себе і своїх діток.